Вітаю в етері випуск новин у студії Віктор Раду. 10 квітня – знакова дата для Одеси, день звільнення від німецько-фашистських загарбників. Одесити святкують 79-ту річницю визволення міста та шанують пам'ять загиблих. Цього дня у 1944 році під час Одеської операції війська 3-го Українського фронту за сприяння Чорноморського флоту звільнили місто. Традиційно пройшли заходи на вшанування пам'яті загиблих воїнів-визволителів. Під посиленим контролем правоохоронців відбулося покладання квітів до стели Крила Перемоги на площі 10 квітня та до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави. З кожним роком стає все менше ветеранів, які безпосередньо звільняли Одесу. Таких героїв залишилося двоє. Ті, хто брав участь в обороні міста, 4 військовослужбовців. Наразі продовжують працювати муніципальні програми, в межах яких ветерани Другої світової війни отримають допомогу. Також для українських захисників сьогодні запроваджені додаткові виплати. Детальніше розповіла директор Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради Олена Китайська. В Одесі діє міська цільова програма надання соціальних послуг, у межах якої ветерани Другої світової війни отримують допомогу. Так, кожному з них щомісяця виплачується стипендія міського голови у розмірі 5 тисяч гривень, а з нагоди річниці визволення Одеси ветерани отримають додатково по 5 тисяч гривень як привітання. На жаль, кількість їх зменшується. У нас сьогодні залишилося 2 ветерана, які приймали участь у визволенні міста Одеси, і 4 той, хто приймав участь в обороні. І окрім цього, ми будемо шанувати цих ветеранів, будемо виходити на дом, будуть і подарунки, будуть і продуктові набори. Нова війна, нові ветерани. Сьогодні, як ніколи, кожен відчув, наскільки важливе побажання мирного неба над головою. Тоді, 79 років тому, свободу від окупантів вибороли ветерани Другої світової війни. Тепер українці знову платять високу ціну за свою незалежність. Ми вшануємо ветеранів всіх категорій і Другої світової війни, і тих, хто приймав участь в бойових діях на території інших держав. І на сьогодні наших захисників і захисниць України. І програмою передбачаються виплати як щомісячні, так і для нової, наприклад, категорії ветеранів. Ми будемо реалізовувати різні реабілітаційні заходи для того, щоб дати їм можливість пройти психологічну реабілітацію, і професійну адаптацію, відновлення їх здоров'я, тобто те, що сьогодні йде для них найголовніше. Хто не вчить уроки історії, приречений на їхнє повторення. Період окупації Одеси під час Другої світової війни став трагічною сторінкою в історії єврейської общини міста. У порохових складах в районі нинішньої площі Толбухіна фашисти спалили заживо, за різними даними, до 25 тисяч осіб. А в 42-му році євреїв, що залишилися в живих, виселили в гетто на Слобідці. Про одеське єврейство у роки Другої світової та паралелі з нинішніми подіями в Україні розповіли у музеї історії євреїв Одеси. І знову на валізах. З початком повномасштабного вторгнення Росії багато одеських євреїв, як і тисячі інших українців, вирушили в евакуацію, знову витримуючи випробування, через які проходили їхні предки у роки Другої світової війни. Маленький символ циклічності історії – ця великодня філіжанка – один з експонатів музею історії євреїв Одеси. Це подарунок на мої колеги, нашого екскурсовода. Эта чашечка была у них в семье, значит, больше 100 лет, значит, несколько поколений, переливалась поколение в поколение. Эта чашечка пережила 3 эвакуации. В Первую мировую войну, во Вторую мировую войну, и вот в прошлом году, значит, да, вместе с моей коллегой, значит, она была в Берлине в эвакуации, вот сейчас вот вернулась обратно. Перед початком Другої світової євреї складали третину населення Одеси, розповідає екскурсовод музею Цвігірш Бліндер. За час оборони міста половина з них встигла евакуюватися, а з тих, хто залишився, вижили лише 600 осіб. Майже 150 з них, ризикуючи своїм життям, урятував доктор Шевальов. Он был главврачом психиатрической лечебницы. У него было какое-то количество пациентов евреев, у него было большое количество среди персонала евреев.
Он всех оформлен на фальшивые документы, на нееврейские, всех сотрудников тоже оформлен как пациентов. И вот таким образом он их как бы, ему удалось, его как бы, этих людей ему удалось спасти. У 2001 році Євген Шевальов та його син посмертно отримали почесне звання праведників народів світу. Євреї були і в лавах захисників, які воювали за Одесу, продовжує свою розповідь пан Бліндер. Не всі євреї евакуїрували, часть з них участвували в обороні Одеси. Да, от є медаль, удостоверення медалі за оборону Одеси і за оборону Севастополя. Да, один той же чоловік в початку обороняв Одесу, старшина Зелений Зиновій Миронович, да, обороняв Одесу, потім він обороняв Севастополь і при обороні Севастополя він погиб. В обороні Одеси також брали участь батько та дядько історика Голокосту Леоніда Дусмана. Совершенно реальна сім'я, я їх знаю, просто кілька поколінь цієї сім'ї, я з ними лично знаком. Здесь признали более раннее поколение, да, семья Дусман, да, здесь фотографии из их семейного альбома. Это довольно большая семья, значит, да, из всей семьи, это фотография уже после войны, значит, начала 50-х годов, из всей этой семьи остался только Леонид Дусман и его мама. Это фотография перед его свадьбой, это, собственно, сторона жениха. То есть больше некого было из родственников пригласить как бы, на свадьбу, поскольку все родственники погибли в время войны. Історія сім'ї Дусман – звичайна для періоду Другої світової історія одеських євреїв, каже екскурсовод. Старший брат Льоні погиб в порохових складах на площі Теобухіна. Там були порохові склади. Та загнали 25 тисяч людей, в основному євреїв, значить, і там їх сожгли. Льоня з мамою, вони попали, ще з другим родственниками, вони попали в гетто. Да? В кінці 41-го року всі євреї, які уцілели після перших масових акцій, були собрані в гетто на Слободці, а потім оттуда в початку 42-го року були депортовані. Льоніна мама теж була доктором, їм повезло. Мама лічила румунських солдатів, тому що я говорив, да? Мама лічила румунських солдатів, і таким образом їм вдалося спасти. Минуло 80 років і прийшла нова війна. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обидві єврейські общини Одеси організовано евакуювалися за кордон. Одна єврейська община, то є синагоги на Рішлієвська, вона практично в повному составі уїхала в Румунію. То есть, как бы, опять-таки, я говорю, что это парадоксально, мы румыны уничтожали евреев, значит, в 1941 году, сегодня евреи спасаются в Румынии. А вторая община, которая из синагоги на Осипова, они не полностью уехали, она взяла только стариков, женщин и детей, они уехали в Берлин. Ті, хто залишився в Одесі, і ті, хто вже повернувся, намагаються вести настільки нормальний спосіб життя, наскільки це можливо. Мы проводили праздники, у нас были молитвы каждый день в синагоге, значит, ежедневные молитвы, люди собирались, там у нас для еврейской молитвы должен быть кворум в 10 человек, значит, у нас такой кворум собирался каждый день, не было ни одного дня, когда у нас не собрался ни утром, ни вечером, у нас каждый день не собирались. Доводиться підлаштовуватись під обмеження комендантської години, каже Цвігірш Бліндер. Деякі обряди, зокрема на Песах, мають проводитися до глибокої ночі. Але вихід вдалося знайти. Сняли гостиницю, всі заселились на всі 8 днів праздника. І там ще там ні тої проблеми, їм ніхто не доходить, всі сидять на місці, що можуть просити на седрі до часу ходить до 3 часов ночі. То ж саме було в цьому, то ж саме були на інші праздники, коли є якісь нюанси, коли там, коли треба вечором щось робити, щоб не ходити по місту, значить, таке робити таким образом. Да? Повертається до нормального життя і сам музей історії євреїв Одеси. Незабаром він повноцінно відчинить двері для відвідувачів. А поки що волонтери займаються збором свідоцтв та даних про поточну війну, щоб уроки історії не були забуті. Через війну та економічні виклики сьогодення ціни на продукти харчування стрімко зростають, особливо до свят. Найближчий із яких – православний Великдень. Цього року далеко не всі зможуть собі дозволити щедрий святковий стіл. Дослідженнями на тему вартості великоднього кошика поділився директор Національного наукового центру Інституту аграрної економіки Юрій Лупенко. Великодній кошик в цьому році стане значно дорожче через різке зниження купівельної спроможності українців, особливо на територіях, де активно ведуться бойові дії. До уваги бралися здебільшого ті продукти, які українці візьмуть до церкви. Пасха, звичайно, десяток яєць, і по пів кіло домашньої ковбаси, буженини, сала, вершкового масла, м'якого сиру, твердого сиру, баночка хріну та сіль. Вартість такого набору – це в розрахунку на родину з 4 осіб. Ціни на складові великоднього кошика бралися з українських супермаркетів. В цьому році ця вартість такого кошика складає 1209 гривень.
Це на 24 з хвостиком, 0,4% більше, ніж у минулому році, коли такий кошик коштував 972 гривні. Ця ціна, каже експерт, вказана за мінімальний набір. Але якщо середньостатистична українська родина забажає доповнити пасхальний набір овочами або святковим напоєм, вартість великоднього кошика, звісно, зросте. Тепличних томатів, огірків, і яблук по пів кілограма, і одна пляшка когору. Ну і вартість такого більш повного кошика, вона складає в цьому році 1463 гривні. Це на 21% більше, ніж у минулому році. Найбільше подорожчали яйця, піднялися на 92%. Зараз коштують від 65 до 75 гривень за десяток. На другому місці – сало на 38, буженіна на 31%. Основні причини стрибка цін, за словами експерта, є інфляція в умовах військового часу, яка складає 25%, а також зменшення виробництва окремих товарів та обмеження їхньої поставки, особливо з окупованих територій. Менш ніж тиждень залишається до одного з найбільш значущих православних свят – Світлого Христового Воскресіння. Пасха цьогоріч за церковним календарем припадає на 16 квітня і буде вже другою, яку українці відзначатимуть в умовах воєнного часу. В останні дні цього тижня діє найжорсткіший піст. Знімальна група телеканалу «Град» поспілкувалася з одеситами на тему здорожчання святкового набору продуктів, як вони планують відзначати цей день та що готуватимуть на великодній стіл. Для більшості українців і одеситів, зокрема, Великдень – це не лише релігійне, а й сімейне свято, яке об'єднує людей. За давньою традицією, завершити найдовше піст у році можна лише після освячення в церкві кошика з продуктами. Здебільшого це фарбовані яйця, напої, м'ясні страви та великодні пасочки. Саме їх і слід куштувати першими. До цього впродовж 48 днів віруючі християни свідомо відмовляються від вживання страв, приготованих з продуктів тваринного походження. Щоб урізноманітнити меню, в цьому випадку необхідно проявити кулінарну фантазію. У мене супруг поститься. Я не очень соблюдаю, ми різних конфесій. А муж поститься, готовлю, нічого сложного в этом нет. Можливо, перейти на овочі. У мене дочка вот, постилась, вона овочі їла, таку пищу в основному. Потім там же дні определені, рибу можна було. Вот эти ели. Я могу немножко поделиться своим опытом, потому что я сам уже 4 года не употребляю ни мяса, ни рыбы, ни яиц. И вообще стараюсь кушать только свежую еду, то есть не термическую обработанную. Это естественная еда, которая позволяет человеку обрести действительно чистое сознание, чистый организм. У нас очень многие люди путают два понятия – пост и диета. Диета – это соблюдение продуктов, а пост – это прежде всего молитва. Поэтому ваше пощение без молитвы – это просто диета. Великдень також із задоволенням святкують люди, які не вважають себе глибоковіруючими і не дотримуються посту. Їхній стіл теж буде святковим. Стандартний набор. Крашені яйця, олів'є, запечене м'ясо. Все. Я пам'ятаю, що була булка з шоколадом. Пасха, як завжди, по можливості. Куличі печь не буду, не вмію. Не пощусь, ну, яйця крашу, покупаю пасочку, всі ці атрибути. Треба створювати праздник самому собі, розумієте? Дехто з одеситів поділився своїми рецептами приготування ароматних пасок. Один из самых популярных рецептов, называется пасха, которая всегда получается. Там много цукатов, орехов. Я в этом году хочу добавить вишни и попробовать еще добавить в тесто какао и сделать наполовину, половину пасхи светлой, половину как коричневой, и все это смешать в виде рулета, чтобы она была разноцветная внутри. Підвищення цін на продукти харчування так чи інакше відбувається на різноманітті страв святкового великоднього столу, кажуть наші співрозмовники. В этом году ничего готовить специально не буду. Если очень уж захочется, то что-то купим. Но так, чтобы сильно покупать при теперешних ценах. Вот даже сейчас пасочки посмотрели, там где-то по 200 гривен. Пасочка по 200 с чем-то. Останній тиждень, або як його називають за церковною традицією, Страсний тиждень, має особливе значення для вірян, адже присвячений останнім дням життя Христа та його земним стражданням. На цей тиждень випадають найсуворіші обмеження, які для всіх християн мають насамперед духовне символічне значення.
Злочинці під вартою, майно під арештом. На Одещині заарештували підозрюваних у незаконному заволодінні грошами. Чиновники розкрали 4 мільйони гривень на будівництві сімейних амбулаторій в Ізмаїльському районі. Правоохоронці затримали 36-річного організатора злочинної схеми та 3 його спільників, серед яких колишній чиновник одного з управлінь Одеської ОВА. Для крадіжки бюджету на будівництві 4 амбулаторій сімейної медицини на території Ізмаїльського району організатор задіяв підконтрольне підприємство, яке отримало договори на закупівлю. Для підтвердження в документацію внесли неправдиві відомості, завищивши вартість та обсяги виконаних будівельних робіт на суму близько 3,8 мільйона гривень. Трьом фігурантам, які займали ключові ролі у злочинній схемі, вже повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та підробці документів. За сукупністю статей їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. СБУ затримали зрадника, який полював на «Хаймерс» та розвідував розташування складів з боєприпасами ЗСУ в Одеській області. Фігурантом виявився солдат-строковик однієї з бригад військово-морських сил ЗСУ, завербований ворогом після початку повномасштабної агресії. Встановлено, що окупанти обрали йому псевдонім «Кримчанин» і дали завдання зібрати інформацію про оборону Одеської області. За вказівкою російської спецслужби агент приховано фіксував місця дислокації штабу, бойової техніки і складів з ракетно-артилерійським озброєнням однієї з військових частин регіону. Крім того, він намагався знайти позиції реактивної артилерійської системи «Хаймарс». Отримані відомості зрадник намагався передати своєму російському куратору через анонімний месенджер у вигляді відміток на електронних картах. Утім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, вчасно викрили та затримали зловмисника. Чоловікові повідомили про підозру. За держзраду йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На Одещині винесли вирок іноземцю, який намагався підкупити прикордонника та незаконно переправити громадян Молдови в Україну. Правопорушник заплатить понад 250 тисяч гривень штрафу. Наприкінці грудня минулого року іноземець звернувся до прикордонника в пункті пропуску Староказачі і запропонував за хабар пропустити в Україну 4 молдаван, яким раніше відмовили у в'їзді. Співробітник Держприкордонслужби доповів керівництву. Зловмисник був затриманий під час передачі 2000 доларів прикордоннику. Під час розслідування поліція встановила, що правопорушник є засновником фірми, яка допомагає іноземцям приїжджати в Україну для навчання у вишах. Правоохоронці зібрали необхідні докази та направили справу до суду, який зобов'язав іноземця заплатити штраф у розмірі 255 тисяч гривень. Крім того, його позбавили права займатися допоміжною діяльністю у сфері освіти строком на 1 рік, повідомили у прес-службі облполіції. Протягом вихідних на одеських дорогах було кілька серйозних аварій, у яких травмувалися пішоходи. Одна з ДТП сталася увечері на вулиці Бреуса. Автомобіль Nissan збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Жінка залишилася жива з черепно-мозковою травмою, постраждалу шпиталізували. Ще одна аварія на перетині вулиць Розумовської та Скісної. Зіткнулися легковий автомобіль та мікроавтобус. В результаті легковик продовжив рух і зачепив пішохода. З переламом ноги та забиттями жінку шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Всього за вихідні патрульні відпрацювали понад 1200 викликів, перевірили 29 підозрілих громадян, до відділень поліції доставили 18 порушників комендантської години та 39 нетверезих водіїв. Перші квітневі дні вже радують одеситів весняним потеплінням. Рослинний світ південного регіону вступає у свої права. Містян запросили відвідати тепличний комплекс «Троянда», де фахівці з озеленення для найменших гостей провели майстер-клас з висадки квітів, а дорослим розповіли секрети садівництва. Міські оранжереї візитували і наші кореспонденти. Потрохи розквітає тепличний комплекс «Троянда». Саме тут вирощують тисячі квіткових саджанців, якими надалі прикрашатимуть міські клумби. Гостей зустрічають досвідчені садівники, проводять рядами молодої квіткової розсади та пропонують долучитися до їх роботи. У перших рядах – діти. Дітлахи з задоволенням працюють із землею та пікіпірують розсаду. Ми беремо одну рослинку і колешком отак от пікіруємо от таку маленьку луночку. Оце називається пікірування. Пробуй.
Робота у оранжереях комплексу кипить протягом року, розповідає фахівчиня з озеленення із 40-річним стажем Валентина Сердюк. В січні у теплицях йдуть посіви, пікірування, підготовка земляної суміші. А навесні квіткову розсаду починають висаджувати міськими вулицями. Повинні видати в місто наш на клумби весняники, тобто енотиногласки, маргаритки. А з кінця квітня, травень і червень, і далі ми видаємо літники на клумби, все з періодичністю, де нові клумби, де старі, ми замінюємо все. В вересні місяці ми починаємо знову закладувати весняники, ми їх сіємо, пікіруємо під зиму, холодні наші парники. Підвісні вази, які прикрашатимуть центральну частину міста, розростаються зеленню. Щороку весняно-літній період спеціалісти комунальної установи з озеленення приділяють велику увагу створенню гарних доглянутих газонів, клумб у парках та скверах міста. Працівники підприємства виконують розпушування ґрунту, посів трави, полив квітників. Нині вже більше 120 весняників висадили одеськими вулицями, розповідає керівник КП «Міськзеленсвіту» Віталій Раскидний. Дуже великі локації можна споглядати. Це площа 10 квітня, парк Шевченка, парк Перемоги, площа Думська, театральна площа, міськсад. Маргаритки, віоли, петунії. До цих квітів на міських клумбах одесити вже звикли. Спеціалісти з озеленення розповідають, що цього року через глобальне потепління в Одеському регіоні в квітковий асортимент запроваджують нові види рослин, які більш адаптовані до засушливих сезонів. Справа в тому, що зміни клімату. І це вже відчувається в Одесі, дуже відчувається. Тому ми вимушені деякі рослини змінювати, щоб ми були, скажімо так, у тренді щодо рослини, наше місто ставало ще тільки краще. Тому запроваджуєте які? Нові рослини, ну, от, звісно, там портулак, коліус, калібрахи. Це рослини, які більш пристосовані до теплих, дуже теплих умов. Загальна площа теплиць – 4 тисячі квадратних метрів. Нещодавно комунальники завершили перший етап роботи з відновлення теплиць – реконструювали 600 квадратних метрів. Сильні пориви вітру та опади. 11 квітня в Одесі та області оголошено штормове попередження. За прогнозом синоптиків, у регіоні буде похмуро та дощитиме. Очікуються пориви північно-східного вітру до 15-20 метрів за секунду. На дорогах області прогнозують погану видимість під час дощу – 1-2 кілометри. Температура вночі – 8-10 градусів, в день – 11-13. Цього дня мешканців просять обмежити перебування на вулиці та не залишати авто під деревами та лініями електропередач. Також через шторм у морі посилюється мінна небезпека. Висока ймовірність зриву морських мін з якорів та їхньої детонації біля узбережжя, попередили у прес-службі міськради. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.